Слава Україні! Вітаю глядачів Львів Медіа. Мабуть, те, що я зараз скажу про нашого гостя, більше не потребує далі представлень, тому що він один із ідеологів Азов. А якщо говорити більш обширніше, це український історик та громадський діяч, доктор історичних наук, старший науковий співробітник Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського НАН України Однороженко Олег, військовослужбовець. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, коли ви крайній раз були в ефірі Львів Медіа, тоді ви обговорювали з моїм колегою ваш прогноз щодо звільнення Херсону. Тоді він вже збувся на той момент. Як ви зараз бачите ситуацію на фронті? Як ви можете спрогнозувати, що буде далі? Прогнозувати це в нинішніх умовах достатньо важко, тому що є багато змінних. Все залежить від кількох чинників, які, на жаль, від нас не завжди залежать. Ми всі розуміємо, що критично найбільше ми залежимо від обсягів і швидкості постачання зброї. Це є очевидні речі, тому що ми бачимо, що Збройні Сили України, вони мають і волю до перемоги, і хист до перемоги, але справді тими технічними засобами, які у нас є, робити якісь достатньо швидкі кроки досить важко. Тому що зрозуміло, що навіть попри всі ускладнення ми здійснюємо наступи, ми просуваємося, але ми це робимо в кращому випадку паритету технічних засобів. А наступ він не здійснюється навіть за паритету, а здійснюється тільки при рішучій якійсь перевазі. У нас її наразі технічно немає, тому сподіваємося на таланти нашої дипломатії і на добру волю наших західних союзників. Тоді можна вибудовувати якісь прогнози. Прогнози будуть такі, що в залежності від кількості і швидкості постачання, наскільки буде швидким наш наступ і наше просування. Ми показали всьому світу, що ми вміємо і здатні воювати, але нам потрібно трохи більше ресурсів. А як ви бачите, що зараз затіяла Росія, так? Тому що ми говоримо про активізацію її дій на Сході. Авдіївка зараз ще одна гаряча точка на карті, Бахмутський напрямок, Куп'янсько-Лиманський, де велике угрупування агресорів зібралися. І ця історія про те, що вони таки наважуються йти в наступ в період зими. Що ви бачите, що тут Росія затіяла, і чи можна говорити про те, що вони таки хочуть тривалої війни в Україні? Ні, вони тривалої війни якраз не хочуть. Вони хочуть такої вялотекучої війни з такою частковою заморозкою. Чому? Тому що насправді Росія з цією авантюрою в Україні, вони зайшли в глухий кут, вони це зрозуміло, що бачать і відчувають, але вийти вони з нього не можуть за власні ініціативи, тому що це буде сприйнято як поразка, будь-яка такого роду поразка, вона призведе до внутрішньої дестабілізації. Тому вони однозначно мають показувати певні успіхи і те, що вони володіють ініціативою. Тому вони здійснюють такого роду заходи. І, в принципі, вони його і до цього здійснювали. Давайте згадаємо. Після, справді катастрофічні для них втрати, поразки в Харківській області, в Лимані і залишення Херсона, вони тут же ж пробували робити якісь наступи, заходи, згадайте цю авантюру з Вугледаром, де вони там втратили величезну кількість техніки. І вони все це роблять, тому що для них ця війна, вона справді має гібридний характер. Це війна не скільки там на полі бою, скільки в мізках, психології. Тобто їм треба всередині Росії показувати, що є якісь зусилля все-таки наступати і тиснути на нас далі. Хоча об'єктивно зрозуміло, що вони були зацікавлені до певної заморозки. Але для того, щоб вийти на цю заморозку на найкращих для себе умовах, треба що? Тримати все-таки якусь ініціативу з допомогою тих же наступів. Дестабілізація на Заході, дестабілізація в усьому світі. Тому що, наприклад, події в Ізраїлі, вони ж показують, що, власне,
це, ну, якщо це не пряма якби ініціатива Москви, то вона якби за підтримки Москви і на їхню користь, тому що воно розконцентровує увагу, ну, за їхнім задумом. Ми не говоримо зараз, чи насправді це так є, тому що, як на мене, так і не є. Вони тут знову ж таки прорахувалися, як із авантюрою в Україні. Але їхня стратегія вибудована на те, щоб розконцентрувати увагу, збити якби можливу підтримку України, чи принаймні її зменшити. Ну, а далі вже переходити до якогось переговорного процесу, сподіваючись на те, що західні еліти, вони, як то кажуть, устануть і будуть згодні на якийсь компроміс. Знову ж таки, українську сторону Росія, вона не бере до уваги, в чому знову ж вона прораховується. Вона думає, що достатньо буде домовитись з Сполученими Штатами і все питання буде закрите і вирішено. Ну, так як і вони говорять, що вони, по суті, воюють не з Україною, а з НАТО на території України. Вони не визнають навіть нас як суперника. В їхній логіці це так і є. З іншого боку, я часто чую такі, знаєте, образи, ну як це вони нас не вважають. Так це добре, що вони так вважають. Розумієте, якщо суперник, ворог нас неправильно оцінює і неправильно оцінює взагалі загальну ситуацію, ну тим краще для нас, вони тому будуть робити помилки. Ну, для нас же очевидно, наприклад, що якби вони насправді оцінювали належним чином, то вторгнення 24 лютого було б все одно, але воно відбувалося за іншим сценарієм і значно з гіршими для нас наслідками. Наша була перевага в тому, що вони нас не те, що недооцінили, а вони нас катастрофічно недооцінили. Вони недооцінили, знову ж таки, реакцію Заходу, його політику. Багато чинників. І це чудово, що вони не володіють реальною ситуацією. Насправді це грає на нашу користь, і тут треба до цього ставитись спокійно, скажімо так. Ви сказали, що це війна більше за їхні мізки. Насправді десь так воно і є, коли ми бачимо їхні пропагандистські програми, матеріали і як насправді живуть люди на Росії, то Велика Росія, одне діло це з центрального екрану в Москві, а інше діло десь з якогось села, десь в Сибірі. Це зовсім інша картинка і зовсім інша реальність. Але на вашу думку, чи може правда про війну, а саме правда про українські перемоги, про втрати росіян, та зрештою поразка їх на полі бою, перевернути сприйняття картинки? Не може. Наші пропагандистські чи якісь там медійні зусилля, вони мають бути спрямовані не на росіян, які живуть у цій матриці світоглядній, а мають бути спрямовані на тих людей, які хитаються, які якби не сприймають путінську пропаганду, але не готові дуже і нас слухати. Таких людей теж достатньо багато, ми ж бачимо в Росії. В Росії в цьому плані вона не є одноцільна. Те, що ми називаємо ватним середовищем, воно в Росії в більшості справді, але це не 100, не 90%, це десь близько половини, може трохи більше. Це таких заядлих путіністів і так далі. Ми маємо працювати з тими людьми, які не перебувають в тій матриці. І в першу чергу це представники різних етнічних груп. Тут у нас насправді достатньо провальна політика. Ми не дуже знаємо цю внутрішню кухню в Росії, не знаємо, чим живуть ті ж самі там їхні національні окраїни, як з тими працювати. Тобто для нас, вибачте, це ж стало ці всі меми, бурятські шахтери там, і дагестанські трактористи. Але вибачте, ми ж об'єктивно не знаємо ситуації ні в Буряті, ні в Дагестані, там, ні на Північному Кавказі, ні в Поволжі і так далі. А там є з чим працювати насправді. І знову ж таки в тих російських регіонах вони достатньо різні. Тому що це вони про нас створюють міфи, що у нас Україна тут вона достатньо різнорідна. А там є групи населення, з якими можна працювати, на яку можна спрямовувати там наші дії. Але та публіка, яка живе в цій путінській матриці, там даремно витрачати навіть час, тому що російська політична культура, вона достатньо специфічна. Вона не живе в реаліях.
якихось. Вона живе у цьому міфологічній творчості, і тому, власне, російська вся ця пропаганда, вона і підтримує його в такій от фактично шизофренічній картині світу, коли з перервою в півгодини можуть звучати діаметрально протилежні речі, і при тому це не викликати жодного дисонансу. Тобто треба розуміти, що це достатньо специфічне, таке міфологічно-релігійне мислення. Цей феномен же ж він не те, що ми його от зараз спостерігаємо. Він відкритий був давним-давно. Він описаний ще там в працях там славістів там 20-го століття, ще там часів Другої світової, після Другої світової війни. Ну, класична праця Едварда Кінана, це 80-х років, про російську політичну, московську політичну культуру. Там, в принципі, достатньо чітко розставлені ці акценти, і ми маємо теж, знову ж таки, розуміти ці речі, як з цим працювати. Тому що то, що я сказав, наприклад, що в Москві нас недооцінюють, і це грає проти них, так само це дуже грає проти нас, коли ми теж або недооцінюємо, або неправильно оцінюємо нашого ворога. Не враховуємо ні його сильні, ні його слабкі сторони. І часто навіть не замислюємося, що за тим стоїть і як з тим працювати. Знання того, як влаштована політична, інтелектуальна кухня Московії, вона дає ключі до правильних кроків. Ставлення наше до росіян. Ви вже частково про це згадали, але на початку повномасштабного вторгнення, очевидно, всіх українців відбувалося якесь нерозуміння. Так? Братні народи, історія, оця мір, дружба, жвачка, слав'яні, тріо і тому подібне. А потім, за якийсь час, коли вони почали нести поразки, і народ зрозумів, що ми даємо відсіч, почалася ця історія про Ваньку-встаньку, оцих бурятів, меми, і що це другу армію почали вже обзивати, як тільки не хочеш, перенесли її на зовсім нижчі щаблі. Очевидно, що вона нижче по щаблях. Але чи це потім нам з нами не зіграло злий жарт? Оце недооцінка ворога суспільством. Ні, це зрозуміла реакція. В принципі, воно качнулося з одного боку в інший. Це зрозуміло, так і мало відбутися. Тому що, в принципі, десь очікувалося, звичайно, що вони більш професійно, якісно будуть робити цю військову експансію. Виявилося, що ні, вони показали себе в найкращих цих традиціях цього російського безладу і тим, чим воно закінчилося, в принципі, воно логічно і мало б цим закінчитися. Але ясно, що це відразу викликало то, що огиду щодо їхньої поведінки, а то, що зневагу. Я б не сказав, що це прямо ж така недооцінка, тому що десь ми там перед цим нашим контрнаступом більшість населення очікувало, що буде якось це швидко, як в Харкові. Але я вам можу сказати, це оцінювало населення яке? Яке не було заангажовано аж так прямо в війну. В військах я не зустрічав такого шапкозакидательських настроїв, яких близько не було. Тобто, розумієте, харківська операція сприймалася всім як приємний бонус. Вони провтикали, провалилися, ми цим скористалися чудово. Але, як на мене, більшість, принаймні, людей, принаймні всі люди, з якими я спілкувався, розуміли, що це така разова річ. В принципі, після Харківської операції ми ж побачили відразу ж бої за Лиман, вони ж йшли далі. Вони потрапили там в достатньо складну ситуацію, але ж, вибачте, вони там і упиралися, і намагалися утримуватися. Херсон далі ж, це ж не просто так, що ми... Що вони встали і пішли. Винесли там це. І вони упиралися до останнього, теж потрапивши в складні умови. Тому я не бачив таких шапкозакидальницьких. Воно, я думаю, навіть серед тих людей, у яких такі настрої були, там більше було, така надія більше, що ми зараз їх переламаємо і війна швидко закінчиться. Тут я вважаю, що треба людям доносити ту просту і очевидну річ, про яку я, до речі, і рік тому говорив, що ми маємо розраховувати на довготривалу війну, і ми маємо війну нормалізувати.
Тому що я, наприклад, зараз, от, спостерігаючи за тими ж там медіа і так далі, знаєте, все це правильно, коли там витягують людей, які наживаються на війні, які там, знаєте, дозволяють собі банкети оці влаштовувати, ну те, що, власне, от ви нещодавно показували, ну да, воно це... Хто, до речі, не в курсі, ми залишимо посилання на статтю колеги з сайту Львів Медіа, де зробили розслідування про гучне весілля у Львові непростих людей, які мають відношення до правоохоронних органів. Я рекомендую вам ознайомитися і написати вашу думку, як ви ставитеся до таких банкетів в часі війни. Да, таке, звичайно, це все правильно. З іншого боку, тут треба все-таки не перегинати палку, тому що коли я, знаєте, зустрічаюся з такою ж дуже якоюсь негативною реакцією, що хто-то там сидить, відпочиває в кафе, там, чи, знаєте, ходить там на концерти і в кіно. Вибачте, війна, треба розуміти, вона надовго. І ми не можемо, як народ, жити повністю в цій війні і в логіці війни от просто 100%. Тому що воно призведе просто до тяжких психічних наслідків. Назвемо це так. Тобто нам треба звикнути до того, що люди ті ж самі мають і воювати, і відпочивати, і тут треба державі подумати, як це влаштувати. Тобто людина має бути заангажована в війну, але вона має водночас жити і нормальним життям. Тому що, вибачте, фізичні зусилля людини, яку, наприклад, ми заслали солдата там на фронт, і він там рік сидить, не вилазячи з окопів, умовно кажучи, то зрозуміло, що ми хочемо далі від того солдата. Він не буде адаптований до нормального життя, і він не буде ефективно воювати. Тобто тут треба, зрозуміти, суспільству поставити те, що люди мають себе ангажувати і в війну, але і вести нормальний мирний процес. Тим більше, що, розумієте, ми просто звикли до якої логіки, що тривалий мир – це нормальний стан. Да, це були 70 років від 45-го по 2014, справді це було, але це просто якась аномалія в історії людства. Тому що для України 1000 років нашої історії письменної – це постійні війни. І 17 століття, наприклад, одна з таких найславніших і буремних періодів нашої історії, ми воювали весь час, не було жодного року без війни. Але при цьому в той же час люди творили високу культуру, люди навчалися, люди одружувалися, народжували дітей, піднімали там своє господарство і все решта. Тобто ми маємо звикнути до війни як нормальності, це як просто одна з частин нашого життя. Так як людина, вона приділяє час сім'ї, час роботі, час відпочинку, так само зараз будь-яка людина має приділяти свій час війні. Воїни, звичайно, приділяють більше, люди, які наццивільці, вони теж мають в тому бути задіяні. Тому тут не треба впадати в крайності, а розуміти, що це просто одна зі складових нашого буденного життя, і з цим треба звикнутися і налаштовуватися, що конфлікт буде тривати дуже довго, тому що нічого не змінить, навіть наші успіхи на фронтах, вони не змінять кардинальну ситуацію в Росії. Тобто, наприклад, уявимо собі ситуацію, ми виходимо на кордони 91-го року. Що це означає? Ми продовжуємо війну просто по кордонах. Тобто, ясно, що наші зобов'язання з нашими західними партнерами нам не дадуть можливість наступати на територію Росії, тому що загроза ядерної війни і все тому подібне, нам ніхто цього не дозволить зробити. З іншого боку, те, що ми їх відгонимо на кордон 91-го року, скажіть, будь ласка, вони що, від того припинять воювати? Вони точно не припинять ракетно-дроновий терор. Так. Тому до цього просто треба звикнути і унормалізувати цю ситуацію. Наведу приклад, знову ж таки, який зараз перед очима, це Ізраїль. Країна живе так, останні вже скільки, 80 років. Вона живе в такій ситуації, коли мирне життя, воно тут же ж сусідить з військом. І, до речі, оця ситуація, яка зараз виникла, несподіваність нападів і так далі. Чому? Тому що 20 років було відносного спокою і миру. І люди підзабули, тому що якби це відбулося 20 років тому,
то реакція була б значно більш миттєвіша. А так, ну, дійсно, от відбулося таке певне розслаблення. Нам тут треба от сконцентруватися і зрозуміти, що війна надовго тепер частина нашого життя, і вона має нормально сприйматися як щось звичайне, побутове і звичне. Ви знаєте, про тривалість війни. Ви пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення тоді виходив на той момент радник Офісу президента Арестович і говорив заспокійливим тоном: війна 2-3 тижні. Оце вже казковий мем, який всі згадують. Але це настільки було вклалося людям в голову, що його дотепер згадують, і в головних спікерів Офісу президента летять каміння, мовляв, людям треба було казати правду, що війна буде довго. І зараз, коли Хамас напав на Ізраїль, в противагу ставлять цитату прем'єра Ізраїлю, який каже: готуємося до тривалої війни. Чи, на вашу думку, так, чи справді тоді треба було просто вийти і сказати чесно, що війна надовго? Війна вже в нас триває 9 років, а то ООС, тепер ще повномасштабна війна, це історія надовго. Ну, складно сказати. Я, по-перше, дуже скептично ставлюся до того, як інтерпретують Арестовича, тому що, ну, так як він говорив, це я пам'ятаю, як він це озвучував про ці 2-3 тижні, там не йшлося про те, що за 2-3 тижні закінчиться війна. Він це облік в таку обтікаєму форму, що кожен зрозумів, як йому захотілося. Ну, це може, в принципі, подивитися, перевірити, бо там йшлося це в контексті оборони Києва, ну, таке там. Як завжди, він в своєму репертуарі говорив так, що потім, коли до нього прямо питають, він каже: та я такого не казав, це ви неправильно мене зрозуміли. Ну, в принципі, він так і говорив. Ну, він і зараз, в принципі, багато що такого правильного в такому говорить, в такому форматі, що можна інтерпретувати дуже по-різному це. На той час, ну, не знаю, якісь розрахунки в тому були, щоб десь заспокоїти людей, ну, складно сказати. В принципі, знову ж таки, ну, хто з військових, який там брав участь в тих військових діях на той час, ну, реально там слухав, що там говорить Арестович. Ну, каже, і всі розуміли, що це більше там для цивільного населення, для заспокоєння. Ну, принаймні, я пам'ятаю, що це так от сприймалося от в тому середовищі, в якому я там спілкувався військовому. Чи подіяло воно якось там на цивільне населення? Ну, мабуть, подіяло, мабуть. Складно сказати. Це можна, якби, провести там соціологічні менше з тим, що б там не було, говорилося там тоді, ну, ми ж не діти, ми маємо розуміти, ну, хтось щось сказав, як це впливає на сьогоднішню поточну ситуацію. Ну, якщо хтось вважає, що там Арестович некоректно щось озвучив, ну, то просто припиніть його слухати. Та і все, якби, це ж, якби, я, наприклад, ну, слухаючи от різних експертів, я деяких, ну, там не Арестовича, а військових, наприклад, експертів, я просто дивлюся, як вони що висловлюють, і якщо людина, ну, починає щось там маніпулювати і так далі, я просто перестаю, ну, якби, сприймати думку тієї людини, взагалі його слухати. Тому що, ну, зрозуміло, значить, людина, вона, ну, не зовсім адекватно себе поводить. Це, ну, нормально, якби, і природньо. Зараз треба просто розуміти, яка ситуація в Україні, яка ситуація з нашим ворогом, і, відповідно, готувати себе до тих випробувань, ну, які, очевидно, і викликів, які нікуди не подінуться, і просто треба звикнути до того грати вдовго. А щоб грати вдовго, до того треба спокійно ставитися. Оці емоційні качелі, коли або все дуже погано, або все дуже добре, вони абсолютно не на користь. І це стосується будь-якої справи. Це ж ми розуміємо, що отакі от якісь емоційні перепади, вони не призводять до того, що людина гарно виконує якусь свою там професійну роботу, чи в стосунках з іншими людьми, чи на от такому державному рівні. В принципі, в Ізраїлі все озвучили, все правильно. З іншого боку, ну, я читаю деякі там от пабліки, які там висвітлюють, ну, там звучать теж голоси, що та ні, ми зараз от, там сектор Газа там за кілька днів задавимо і так далі. Тобто там теж є різні думки, різні позиції і так далі.
Просто треба ж враховувати, що при всій аналогії між Ізраїлем і Україною, це аналогії, вони достатньо, ну, не те, що хибні, але вони не абсолютні. Тому що, ну, Ізраїль же не воює з такою силою, як ми. Ізраїль не воює з ядерною країною. Так. Тому, якби, коли там говорять, що от Захід там Ізраїлю дозволяє те, то от Україні він не може дозволити там, ну, типу, там, бомбардувати Москву і так далі. Ну, треба розуміти, що трошки різні суперники. І, вибачте, при всіх розкладах Ізраїль, він все-таки на голову сильніший за Хамас, хоча це ніяк там не знімає того, що для них це страхітлива трагедія, і це, всі ці звірства і так далі, але Хамас об'єктивно слабше за Ізраїль. Вибачте, в військовому плані, ну, Росія, ну, щонайменше не слабша за Україну. Так, ще з деяких видів озброєння має явну фору і перевагу. Ви вже згадали про звірства. Звірства в Ізраїлі і звірства в Україні. Дуже багато схожого. Занадто багато, на жаль. Тому що життя кожної людини неоціненне, а життя людини забране в тортурах і муках – це велика трагедія. Дорога смерті в Ізраїлі, коли люди втікали, дорога смерті в Україні. Розстріляні укриття в Україні. Це ми згадуємо історії з Бучі, це історії з Маріуполя, це історії, які навіть лунали в залі ООН. Ці самі історії зараз є і в Ізраїлі, де терористи підривали гранатами цивільне населення. Викрадення людей, гвалтування, знущання, обезголовлення – це все, на жаль, ми бачили в Україні. Зараз воно повторюється в Ізраїлі. Виконавець різний, ну, рука так точно різна, але методи дуже схожі. Як ви бачите ці звірства і чи можна їх говорити те, що джерело одне – Росія? Ні, джерело там не одне, це однозначно. Якщо, ну, саме там говорити там про руки, які це здійснювали, тут складніша ситуація. Ну як, вона з одного боку складніша, з іншої простіша, тому що насправді, да, в сучасному світі існують дві великі сили. Це сила цивілізації і сила дикунства і варварства. Ну, назвемо це так, можна назвати по-різному. І ясно, що, наприклад, цивілізовані країни, вони воюють за певними критеріями. Це все-таки конвенційні війни, це ведення конвенційної війни. Тому, наприклад, і Захід вів так всі свої війни, і Україна веде так свою війну, і Ізраїль веде так свою війну. І більше того, від цих країн самі ми очікуємо саме такого типу ведення війни, коли ми намагаємося уникати жертв серед цивільного населення. Ми уж точно не те, що не допускаємо, а взагалі не припускаємо за можливий, не толеруємо, наприклад, знущання над полоненими. Там, чи вбивства там цивільного, цілеспрямоване вбивство цивільного населення. Зрозуміло, що якісь там супутні ці там втрати від там обстрілів військових об'єктів, вони можуть бути. Але цілеспрямовано це не робиться і це точно не виправдовується. З Росією і з ісламськими фундаменталістами історія одна й та ж сама. Тут не розумієте, сама велика проблема не в тому, що вони роблять ці звірства. Ну, ми можемо ж якби припустити, що, наприклад, в західних країнах теж є якісь маньяки, які ж теж можуть чинити це якесь звірство. Ми можемо припустити, що якийсь там знайдеться військовий, якого там потік дах, і він там застрелив там жінку безпідставно, чи вбив дитину. Ми можемо припустити, правда ж, ну, такі випадки і були, і вони можуть бути теоретично. Але яка реакція на таке? Ну, така людина точно буде засуджена. Так. І в суспільстві не буде до нього ні співчуття, ні жалості, ні розуміння. Тому що при всіх якби тих обставинах. Те ж саме от в українській армії. Ну, ніхто з українців не скаже, що давайте там розбомбо якийсь, от москалі розбомбили роддом в Маріуполі, давайте розбомбимо російський цей роддом в Воронежі. Правильно ж?
тому що ми цивілізовані люди, для нас це неприйнятно. Проблема з варварами не в їхньому варварстві, а в тому, що вони хизуються цим варварством, вони упиваються цим варварством, вони всі ці злочини, для них це не огидно і це не соромно, а для них це достоинство і це шляхетно на їхні переконання. Тана, і згадуємо історію, коли, на жаль, відрізували голову українському військовослужбовцю, це зафіксували на відео. Коли розстріляли нашого захисника за слава Україні, це теж було знято на відео. Хамас свої злочини теж фіксує на відео. Це як отримання задоволення, ну, що це не сон, що це була от правда, що я такий оце зробив. І вони, справді, вони цим хизуються. Тобто не це те, що вони, знаєте, це відео якось потрапило. Ні, це виставлено ними, і вони вважають, що це правильно, достойно і так далі. Більше в ісламському світі вони знаходять підтримку, тому що коли президент Ірана говорить, що всі ці звірства, які вчинено, він пишається, то давайте задумаємося питання, чим він пишається? Те, що беззахисним дітям відрізали голови, а беззахисних жінок гвалтували, а потім на фоні їхніх тіл ще й фоткалися і з ухмиляючимися мордами себе піарили. От в цьому різниця. І різниця не скільки, знаєте, в їхніх звірствах і в масштабах звірств, а в ставленні до цього. Їхні суспільства, варварські суспільства, вони це не просто приймають, а вони справді цим пишаються. Ну, нагадаю, це ж не те, що там от сучасні події, коли ісламський терорист на набережній Ніцце збив вантажівку там 70 людей. І вибачте, ну от яка була б реакція, якби який-небудь там європейський, там, ну, християнський там, чи іудейський фундаменталіст там наїхав би на натовп мусульман? Ну, хіба в європейських чи ізраїльських містах хто-то вийшов би святкувати цю подію? А вибачте, в Каїрі зібрався, я не пам'ятаю скільки, але там величезний натовп, який святкував теракт в Ніцці. І це ж не те, що там він був спрямований проти військових там, чи проти якихось політиків. Це просто звичайні люди, які гуляли по набережній. Вибачте, це якщо люди таке святкують, ну то значить, що то в них в їхніх головах не те відбувається. Що саме дикунство? Це просто люди, які не знаходяться в контексті цивілізації, вони знаходяться в контексті варварства. І тут уже питання, що, власне, робити з такими суспільними формаціями, як ісламський фундаменталізм, як Російська Федерація, яке все це не просто чинить, а ще й якби пишається тим, що вони роблять. І підживлюють одне одного. Тобто, розумієте ж, питання в тому, що в Бучі, та військова частина, яка стояла в Бучі, вона що, здійснила якісь військові подвиги? Ні. За що їй дали нагороди і гвардійське звання? А власне за звірства. Тобто це приймається, це акцептується, це підтримується. Саме такий тип поведінки. Це легалізується такий тип поведінки. Так, легалізується. І це найбільше проваля, тому що часто от люди не розуміють, в чому ж якби різниця. А вона різниця найґрунтовніша, найкардинальніша. От саме в цьому. Злочини можуть відбуватися в будь-якому суспільстві, але саме корінне – це ставлення суспільства до цього злочину. І відсутність, напевно, покарання за злочини, давайте говорити чесно, якби демократичний світ обрав чітку форму покарання, не просто засудження слова, а чітку форму покарання, яка відчутна, то це, знаєте, наведу приклад, як, напевно, у вихованні дитини. Одне діло, коли ти скажеш «не можна», інше діло, коли ти поясниш, чому не можна, а третє діло, коли ти нарешті там покараєш. Не йдеться там про бити дитину. Є інші методи виховання, але це в яких теж можна залучити покарання. Так само, мабуть, і тут без покарання зло множиться і плодиться. Західний світ, на жаль, перебуває в такій кризі, коли він не те, що говорить не можна, а він говорить можна. Ви просто такі особливі, і ви так страждали від європейського колоніалізму, що вам можна. І ясно, що це розпалює якби і агресорів, і дикунів на якісь ці заходи. Але я думаю, що і війна в Україні, і ще серія війн, яка послідує за цим, бо і Україна, і Ізраїль – це, очевидно, не останнє. Це аж надто багато
ну, якби спраглих за якимись такими пригодами країн і народів, що вони однозначно кинуть в світ в такий період перманентних військових протистоянь, криз і так далі. Знову ж таки, до цього тому і треба бути готовими. І Україна в цьому плані має перевагу при всій трагічності нашої війни, що ми вступили до цього першими, і ми якби будемо мати до того імунітет. Наше суспільство швидше виробить у ці засоби, як прилаштуватися до цієї постійної війни, постійних у цих напруг і так далі. І тут не треба бути якимось там великим пророком, щоб розуміти, що далі ці конфліктогенність в світі, вона буде тільки збільшуватися. І тут, звичайно, треба виробити механізми протидії цьому. І в західному світі зараз відбувається переосмислення, тому що зараз, наприклад, закидають, що Захід на агресію проти Ізраїлю відреагував достатньо миттєво і достатньо жорстко. А щодо України не так. І це часто пояснюють, що, мовляв, до Ізраїля особливе ставлення, краще, ніж... Ні, нічого подібного. Давайте згадаємо, що коли почалася шестиденна війна, і коли почалася війна судного дня, то Захід зробив все можливе, щоб блокувати Ізраїль. Просто подивіться історію цього конфлікту, і Ізраїль вигрібав тоді цієї ситуації самотужки. Просто з того часу минуло багато часу, багато що було переосмислено, і ці пацифістські якісь там моменти, вони відійшли на задній план. Повірте мені, якби сталося навпаки, от в 22-му році був напад на Ізраїль, а зараз би на Україну, то реакція була б рівно такою ж самою. Тобто на Ізраїль би відреагували мляво, а на Україну відреагували значно жорсткіше, тому що світ поступово набуває ці прививки до того, що абсолютний пацифізм сам по собі, він не вирішує проблеми. Він тільки розпалює агресора. Тому агресору треба навчитися протидіяти і грати на випередження. А як ви вважаєте, ви сказали про те, що будуть ще війни, будуть ще військові конфлікти. Наскільки буде до цього причетна Росія? Наскільки вона зацікавлена в тому, аби на мапі світу робити більше гарячих точок? Розумієте, Росія виглядає, звичайно, найбільшим агресором, але, як на мене, у неї трошки інша роль, щоб вони про себе не думали. У неї більше роль Криголама. І Криголама, якого пустили просто попереду, ламати оцей світовий порядок, тому що інші країни виявилися розумнішими, вони хотіли подивитися, чим і як це закінчиться. Я думаю, що Росію в такому форматі підштовхнули до агресії проти України саме Китай. Росія все-таки, вона історично намагалася завжди вести таку обережну політику і використовувати замість себе інші Криголами. Наприклад, для кого ж не секрет, що Сталін для цієї мети використав Гітлера. Пустивши його поперед себе, він зламав міжнародний порядок, а Сталін з того скористався. Китай, я думаю, користується Росією саме от так. Коли американці зазнали провалу в Афганістані, то це була така перша ластівка, але я думаю, що вона була недостатня для того, щоб Китай там почав, наприклад, агресію проти Тайваня, а Північна Корея проти Південної Кореї. Або там в тому Тихоокеанському регіоні, що Китай безпосередньо сам проти Філіппінів там і за ці всі там острови. Тому вони хотіли подивитися, яка буде реакція Заходу. Якби реакція Заходу була абсолютно млявою і програшною, то я думаю, що вже були б спроби завоювати Тайвань і так далі. Оскільки при тому всьому, що ми, звичайно, не дуже задоволені активністю Заходу на нашу підтримку, треба все-таки відзначити, що вона була все-таки достатньо різкою, агресивною рівно настільки, щоб відбити у інших агресорів таке бажання розвивати свої агресивні задуми. Тому що агресивних країн в світі існує достатньо велика кількість. Це ж не тільки там Росія, Китай там, чи ісламські фундаменталісти. Це і Іран, це і Саудівська Аравія, це і Туреччина.
І купа таких, це ми не говоримо там про дрібніших гравців, де-небудь там в Африці там, чи в Азії, той же ж Пакистан. Тому якби Захід показав, що він абсолютно млявий, він абсолютно ніяк не реагує, ну то зрозуміло, що всі ці агресори якось би себе проявили значно активніше. А так Захід показав, в принципі, що він готовий на якусь реакцію. Ну, будемо сподіватися, що чим далі, то він буде все більш себе адекватніше поводити. Вакцинація буде вироблятися. Чим Так, активніше. так. Це антитіла, прививки до пацифізму. Ви знаєте, я коли думала, як побудувати нашу розмову, я хотіла ще завернути її в контекст спільного майбутнього. На жаль, географія доволі стала річ, і після нашої перемоги Росія з карти навряд чи зникне, як така. Вона може там розсипатися на кілька держав, може не розсипатися, але вона все одно, ці території будуть нашими сусідами. Хочемо ми цього чи не хочемо, хіба затопить океаном. І коли ми говоримо про тривалу війну, яка вже тягнеться століттями, жертви і такі масові звірства Росія вже робила проти України, українців. Згадаймо лише, чого був вартий спалений Батурин, як один з прикладів. Що робила радянська Росія на території нашої держави? Скільки поламаних людських доль в житті вона забрала. Але тим не менше, якось все одно знаходилися точки дотику, і було оце нав'язування братньої дружби, братнього народу, і в це, давайте чесно, значна частина українців вірила. Як ви думаєте, чи повториться це після цієї війни? Ну, я думаю, що це не повториться, тому що все-таки всі ці наведені приклади, вони не є аналогіями, тому що, розумієте, ситуація з голодоморами чи, наприклад, репресіями там 20-х-30-х років і ці всі знущання, треба ж розуміти, що якби вони відбулися в тому контексті, що ми дві різні країни, дві різні держави, і от між нами така кривава межа пролягла, то це б не забулося. Але оскільки ми були окупованою країною, то зрозуміло, що вчинивши такі звірства, такий геноцид, у них ще було, добрих 50 років для того, щоб тим, хто залишився, прочистити мізки. Таке враження, що у нас був якийсь масовий стокгольмський синдром, коли жертва любить свого насильника. Це не стокгольмський синдром, це теж, я не знаю, як це окреслити науково, можливо, є якийсь там термін. Тобто, це ж не те, що там співчуття було до злочинця, при тому, що ми розуміли, що це злочинець. Ні. Тобто, був вчинений злочин, потім тривалий час прополіскувалися мізки, так, щоб відбувся такий певний ефект забування. Наприклад, я про Голодомор дізнався в дитинстві. І це був ще Радянський Союз. І дізнався я від бабусь, які не подавали це в якомусь такому політичному ключі. Але що таке Радянський Союз? Хто такі москалі? І що було зроблено в Україні в 30-ті роки, я чудово усвідомлював вже з 10-літнього віку. А комусь це бабусі не розповідали. Я знаю багато людей, які про Голодомор дізналися вже в 90-ті роки при незалежній Україні. Тобто, справді, репресії були страшенні. Ясно, що в сім'ях воліли не розповідати про такі речі. Особливо в регіонах, куди завозили з центральної Росії різних робітників і інтелігентів, які, ясно, що були ж тут же першими стукачами і так далі. Тобто воно відбувалося трохи інший спосіб, ніж те, що зараз. Зараз ми воюємо. Зараз ми дві різні країни. Якщо ми не дамо себе окупувати, то такі речі вони не забуваються. Тому що
нам не зможуть прополіскувати мізки, і нам цю пам'ять, у нас її просто не відберуть. А якщо збережеться пам'ять, то відповідно збережеться відповідне ставлення. І будуть винесені відповідні уроки. А як з цим жити? Ну, так як, звичайно, я ж знову ще раз повернусь до того, що я від початку говорив, треба нормалізувати війну, треба зрозуміти, що війна – це, в принципі, один з нормальних станів людського життя, людського суспільства. Не треба якби себе заколихувати, що 21 століття на дворі, уже світ не такий. Світ не такий де? Більшість країн світу живуть, більшість населення планети живе поза межами цивілізації. Воно не мислить категоріями, то, що називається золотий мільярд західного світу. Да, на західному світі неприйнятні ці всі речі, але треба розуміти, що крім західного світу на планеті існує багато інших країн, інших цивілізацій, які не мислять в цих категоріях, які будуть намагатись поживитися за рахунок багатого західного світу, будуть намагатися зламати якісь цивілізовані рамки. Треба зрозуміти, що стан війни – це нормально, продовжувати лишатися цивілізованими людьми і жити в нормальний цивілізований спосіб, але розуміти, що поруч з нами живуть люди, від яких треба відгородитися колючим дротом і тримати завжди під рукою автомат. А що з людьми, які живуть на тимчасово окупованих територіях так званих ДНР, ЛНР? Тому що це люди, які вже 10 років живуть за колючим дротом, які самі їм збудувала Росія, які мізки також промиті пропагандою, і вже виросло ціле покоління, які живуть в тих умовах. Але ми розуміємо, що це Україна і це українці. І, напевно, за них варто боротися. Ну, знову ж таки, все буде залежати від того, скільки потривається окупація. Тому що 10 років, 9 років – це ще не покоління. 20-30 років – це вже покоління. Насправді тут є різні часові проміжки, і в залежності від того, наскільки швидко ми доокупуємо свої території, наскільки потрібно буде впроваджувати підходи. Я наведу просто один приклад з історії України, який всі зрозуміють. Чому таке різне ставлення до Радянського Союзу було на Західній Україні і в решті України? Дуже різне. Дуже різне. А я поясню чому. Тому що ефект 3 поколінь. Тому що більшість України жило в Радянському Союзі на протязі 3 поколінь. А в Західній Україні це на 20 років менше, але це 2 покоління всього. А що таке 3 покоління? 3 покоління – це означає, що є розрив між історичною пам'яттю. Тому що люди, які в дорослому віці, зростали вже в 90-ті роки, тобто вони ще народилися в Радянському Союзі, жили в 90-ті роки, вони дорослішали, вони не знали жодної людини зі свого середовища, який би жив до революції. Угу. У них не було іншої пам'яті, крім радянської. А на Західній Україні, вибачте, у кожного хлопчика в 90-х роках була бабця або дідусь, який воював в УПА, чи принаймні родичі воювали в УПА. І які могли розказати, що знаєш, що там Сашко чи Маруся, а воно все не зовсім так, як це. Я ж кажу, що на мене, наприклад, кардинально вплинуло те, що, хоча мої бабусі, вони народилися обидві вже, скажімо так, за радянської влади, 20-й рік. Але вони мені розповіли про Голодомор, і в мене, вибачте, інше відразу було уявлення, я це з дитинства знаю, я з дитинства це пам'ятаю і усвідомлюю. Хоча, з іншого боку, розказати мені, як було до Радянського Союзу, і що якась могла бути інше життя, воно неможливе. Просто ніяким чином, тому що вони цього просто не пам'ятали і не знали. Тому це 10 років і 20 років під окупацією – це дуже різні періоди. Тим більше різні періоди, коли це 20 років чи 70 років. Наприклад, інший приклад – Північна Корея. Вони 70 років живуть під комунізмом, і як інтегрувати, наприклад, ще 20 років тому в Південній Кореї вибудовувалися плани реінтеграції, а зараз вже не вибудовуються, тому що там просто не лишилося людей, які пам'ятали, а як може бути інакше? Так. А як було? Вони знають тільки це, для них це
природній спосіб існування, вони іншого не знають, не хочуть і будуть битися за те, щоб лишитися в цьому рабстві за колючим дротом. Тому якби в Південній Кореї просто покинули це. Хоча там насправді це взагалі один народ. Це ж ті ж самі корейці, які розмовляють на тій самій мові і спільного походження. Тобто, що робити з тими окупованими територіями, треба вирішувати відповідно до того, коли і як вони будуть звільнені. І тоді треба робити підходи. Тому що коли зараз прописуються якісь рецепти, чи то забрати громадянство, чи то лишити громадянство. Чи то обмежити громадянство. Чи обмежити, чи що. Це все абстракції. Це може бути, ну, якби мати якийсь сенс, якщо ми говоримо, що от вони сьогодні будуть звільнені. І тоді ми от виписуємо якісь рецепти. А коли ми навіть не знаємо, коли це відбудеться, сподіваюся, що достатньо швидко, тим легше буде реінтегрувати всі ці території і всіх тих людей. То тоді треба буде виписувати ці рецепти. Коли ми починали нашу розмову, я вас представила як один з ідеологів Азову, тому ж, очевидно, буду вас питатися про Азов, тому що після того, коли Азов повернувся на фронт, після того, як вони були в полоні, після відновлення, всі ми бачили, як підгоріло в російських пропагандистів та й загалом у росіян. Нещодавно натрапила на відео в Тіктоці, де показують короткими кадрами історію Азову. 14-й рік питання від автора відео «Хто це?», потім 15-й рік «Вони круті», 22-й рік «Вони герої». Як змінювалося ставлення в кількох секундах до наших захисників з полку Азов і захисниць. Як сформована ідеологія Азову настільки, що вони настільки вірні до кінця? Запитаюся у вас, напевно, так. Ну, я в Азові був у 2014-2015 році, я не можу давати оцінки про сучасні моменти. Азов – це достатньо яскраве явище, мабуть, у військовій історії України найяскравіше, але це не тільки Азов. Було багато добровольчих формувань, і на їхньому прикладі можна все це вибудовувати, хоча справді приклад Азов, він в цьому плані десь такий, знаєте, кришталево чистий і зразковий, як все це вибудовувалося. Вибудовувалося на ідейності і мотивації, тобто українському патріотизмі, націоналізмі і мотивованості захищати свою батьківщину. І, звичайно, відповідно добирався такий контингент людей, які були з такими поглядами. В принципі, за гамбурзьким рахунком, цей досвід мав би бути взятий взагалі нашими Збройними силами на озброєння. І формувати наші військові сили, власне, за принципом мотивації і патріотизму. Для цього треба, щоб наші воєнкомати не за якимись формальними принципами працювали, бо наші воєнкомати – це радянсько-корупційна система, а вони працювали за принципом мотивації. Я, наприклад, свого досвіду, минулий рік я ж якраз був у Львові, коли давав як у Львові, на полігоні Новояворівському, і буквально невдовзі після того, як я давав інтерв'ю, я займався тим, для чого туди приїхав. Власне, набором людей до Збройних сил України, тобто проводив співбесіди. Ясно, що людей привозили з воєнкоматів і так далі. На той час вже були повальні розмови, що всі, хто хотів воювати, вже воювали, а зараз завозять людей, які там ловлять де-то і так далі. Так от нічого подібного. Нічого подібного. Я зустрічав купу людей, які, наприклад, говорили на співбесідах, що нарешті щось на нас звернули увагу, бо ми з березня місяця ходимо і нас футболять. І вони вже наскільки були хлопці, які там, власне, в такому вже нервовому збудженні, що скільки вже це можна і так далі. Тому що хтось знає якісь там, знаєте, виходи, якісь знайомі, він міг там потрапити, як правило, це добровольча структура. Якщо людина, вона патріотична, вона мотивована, але вона не заангажована в якісь там політичні моменти. Що вона робить? Вона йде в воєнкомат. А в воєнкоматі йому кажуть, прийдіть через місяць.
Прийдіть через 2, прийдіть через півроку і так далі. Так от воєнкомати мали б відбирати якраз в першу чергу мотивованих людей. Співпрацювати з ними, тримати їхній оцей мотиваційний рівень на певну планку. І з таких людей мали формуватися військові з'єднання, тому що вам будь-який командир скаже, що мотивований боєць – це і боєць, який набагато краще воює, і який набагато краще вчиться. І зрозуміло, що мав би бути такий відбір. Він, на жаль, у нас немає. Те, що там в Ізраїлі показують, що в Ізраїлі от скільки людей мотивованих, а в нас черги на вулицях, а черги на вулицях. Так, вибачте, у нас теж були черги на вулиці. Тільки, вибачте, в Ізраїлі тих людей, які стоять черги на вулиці, які приїжджають з-за кордону, етнічні євреї, і намагаються якби вступити в Цахал, то що відбувається? Їх, звичайно, відразу беруть, відповідно до їхніх якостей, їх вчать, і, ну, хоча там відразу всіх навчають. І з таких людей формують в першу чергу. А в нас таких людей воєнкомати футболять. І в нас, якщо людина, вона не знає якісь там виходи на добровольчі формування, які існували на 22-й рік, там той же Азов, там же той же ДУК «Правий сектор», інші добровольчі формування, то він сидить і чекає з моря погоди, чекає, поки де-то там його з воєнкомата покличуть. А натомість воєнкомати, що вони набивають собі чисельність, правильно виловлюючи людей на вулиці, які там або непридатні до війни, або абсолютно не готові. Тобто, для чого робити такі операції? Я не знаю. Це якби достатньо сумнівні підходи. Це дуже дискредитує українців загалом, в принципі, тому що потім з цих відео дуже багато є матеріалів для нашого ворога. Звичайно. Це дискредитує взагалі весь підхід до військової служби, побиття над цивільними в військкоматах або територіальних центрах комплектування, як зараз це має звучати. Це і заломлені руки, і це все інше. Але невже так не простіше взяти листок, де в тебе є контактні дані людини, яка хоче воювати, а йти по вулиці і шукати, кого притягти? Я вам скажу, що оскільки ми тривалий час займалися цим відбором, я провів з дуже багатьма, там майже 1000 людей, я провів співбесіди. І крім того, що я проводив співбесіди з людьми, новобранцями, яких ми там добирали, чи відсіювали, чи набирали до себе в бригаду, я ще спілкувався паралельно з цими придурками воєнкомами. Я їм всім ставив питання: хлопці, а ви якби помічаєте собі, що людина прийшла сама і зголосилася воювати таких людей? Вони мені, жодна людина мені не відповіла, що так, ми на це зважаємо. Ні. Вони мені всі сказали, а для чого у нас є ВОСи? Військово-облікова спеціальність. У них є ВОСи. ВОСи – це береться методом з потолка. Як всім чудово. Ні, там є такі, що справді люди пройшли цю військову підготовку, та в більшості ці ВОСи записані просто з потолка. Я кажу, а що вам ті ВОСи дають? Що реально? Нам треба там таку-то кількість танкістів, ми набираємо таку-то кількість танкістів. Кажу, так у нього ВОС може стояти такий, а він ніколи цим, і під час я співбесіди питав людей, навіть якщо вони пройшли службу в армії, у них записаний цей ВОС, я в нього питаю, а ти по своїй військовій спеціальності десь? Та, каже, пару років було, а потім там охороняли дачу генералу або чимось іншим займалися. Це в більшості своїй. І що дає цей ВОС? Перший критерій – це мотивованість. В Азові, наприклад. В першу чергу, кого відбирали, це мотивованих людей. З ними проводили співбесіди, визначали, який рівень мотивованості. Тому, звичайно, Азов буде показувати набагато кращі результати, ніж в середньому по наших всіх військових силах. Тому що, в першу чергу, мотивовані люди. Потім, підготовка, там є ще багато інших критеріїв, і тоді, може сформувати бойові підрозділи. Уявіть собі, людина, яка спіймана через приниження, затягнута в воєнкомат і так далі. По-перше, наскільки вона якісно буде воювати, це якби риторичні питання, але ви ж собі уявіть, що така людина, як вона буде діяти на колектив, куди вона потрапила. Тобто вона ж буде не просто сама демотивувати, значить буде демотувати той підрозділ, в якому вона буде, там взвод чи рота, чи
якийсь інший. Але я так розумію, що Азов – це і не тільки про мотивацію, але це і про рівень ерудованості. Тому що навіть з цих публічних інтерв'ю, які давали хлопці, будучи вже в той момент в оточенні з Азовсталі, там виходили хлопці, які вільно спілкуються англійською. Очевидно, це не всі можуть, так? Але які спілкуються англійською, які можуть замінити одне одного, які прекрасно розбираються в історії національно-визвольних змагань, яких практично неможливо підловити, аби потім скомпрометувати, створити якийсь фейк для пропагандів. Тобто я розумію, що тут ще є питання і ерудованості. Ну, мотивовані люди, вони, як правило, працюють над собою. Це ж, наприклад, от чому мотивований боєць, він не просто, що от він мотивований, готовий там битися за батьківщину. Для того, щоб битися за батьківщину, він ще має підготуватися. А мотивована людина, вона, звичайно, вона займається самовдосконаленням, опануванням військового мистецтва і багато чого іншого. І, звичайно, такі хлопці, вони і культурно розвиненіші, і історично підковані, і, зрозуміло, вони знають і розуміють, чому полягають московські фейки, і їх важко ввести там довкола пальця. Тому зрозуміло, що це найбільш якісний підбір людей, він і дає такий ефект. Але знову ж таки, для того, щоб такі підготовлені люди з'являлися, потрібно, щоб була така стабільна робота. На жаль, держава наша за 30 років вона не дуже удосужилася вести таку підготовчу роботу. Тому що більшість з цих хлопців, які потрапляли в той же Азов, в інші добровольчі формування, це, як правило, люди, виховані в різних молодіжних структурах патріотичного, націоналістичного спрямування через цю ж систему там дитячих таборів і так далі. Або в родині. Як приклад поясню, як варіант це міг бути Пласт. Так, Пласт, будь-що, звичайно. Такого формату просто. Звичайно, але проблема в тому, що це не державна політика, на жаль, тут був повний провал. Єдине, що можу сказати, що, як не дивно, я все-таки фаховий історик і не дуже якісно оцінював нашу підготовку в школі, але треба сказати, що багато людей виявилося, що викладання історії України в школі, воно було достатньо якісним, як не дивно. Тому що я дуже багато людей зустрічав, які у них не патріотична родина, не патріотичне середовище, вони не були в якихось там дитячих структурах, але вони був гарний учитель історії в школі і були нормальні, якісні підручники і так далі. Тому це зіграло. Це єдине, що я можу сказати, в плюс до державної політики. Якихось таких інших плюсів не помічається, і з цим, до речі, треба працювати і виправляти, і знову ж таки брати досвід того ж Ізраїля. Там все це поставлено трошки по-іншому. І держава там, крім того, що там всі ці молодіжні структури існують, але там і держава цим опікується, щоб люди мали і певний рівень культури, і певний рівень знання історії, і військову підготовку вже з дитинства. Тоді воно буде давати результат. З іншого боку, я б, знову ж таки, не впадав би в той песимізм, як наші багато співгромадян, і коли вони там бачать, що там те, що робить там ТЦК, оці всі моменти. Рівень, військової культури, патріотизму в Україні все-таки достатньо високий. Просто потрібно це зоптимізувати так, щоб справді комунікація між військом і суспільством, вони були правильні, щоб не було таких інцидентів і справді добиралися ті люди і ті кадри, ми виїжджали б на наших найкращих якостей, які у нас багато. Тобто ми маємо використовувати свої сильні сторони. У нас багато людей, які готові захищати зі зброєю в руках країну. Виходимо з цього факту і робимо систему таку, щоб дати цим людям можливість справді це робити. Так, ви тут сказали, багато людей готові захищати країну, а я ж пригадую, що останні кілька місяців зівсюди в нас йдеться про те, що в військкоматах немає черг, що закінчилися патріоти, що закінчилися вмотивовані люди.
Я вам поясню, чому це відбувається. Воно відбувається не тому, що справді закінчились мотивовані люди там, чи щось таке, а тому, що наші воєнкомати, вони корумповані. Просто дивіться, зараз почалася масштабна боротьба з корупцією. І вона знаєте, це така насправді тема болюча, що я тут зацитую Лесю Українку. Щоб не плакати, я сміялась. Насправді, я не те, що сміюся, але насправді багато людей вони не розуміють, в чому суть проблеми. Боротьба з корупцією справді почалася. Якби ми до того не ставилися, людей намагаються, які там зовсім вже знахабніли і гребуть мільйонами, їх намагаються якби виловити, зняти і так далі. І от уявіть собі, у більшості людей або немає можливості, причетних до воєнкоматів, або немає можливості брати хабарів, або принаймні це дуже небезпечно. Що вони роблять в такій ситуації? Вони просто починають саботувати процес. Тому що, розумієте, коли до того, як почалась така масова кампанія, вони що робили? Вони нагнітали ситуацію, вони брали людей. Притому, люди приходили, або вони там надсилали повістки, і люди, більшість людей, насправді, вони, може, і не йдуть в воєнкомат, але це там дядьки по 40 років, які там живуть своїм приватним життям, їх покликали, вони відразу прийшли і сказали. Я таких людей купа зустрічав, що він, якби не покликали, я б не пішов воювати. Коли покликали, звісно, я піду воювати і буду там чесно захищати батьківщину. Це більшість таких людей. І от уявіть собі, вони таких людей набирають. Для чого ці були всі зйомки з затриманням, заламуванням рук, особливо це в великих містах? Для того, щоб налякати людей, які з грошима, які приходили, давали хабарі. Тобто це суто комерційна річ. Тобто їм було плювати, що це там москалі будуть використовувати, що як це буде сприйматися. Ні, їм треба було створити картинку, щоб частина людей, яка не дуже хотіла йти в армію і мала можливості платити за це, щоб вони заносили хабарі. А тепер у них цю лавочку перекрили. І то який їм економічний сенс займатися набором? А ніякого. Чому? Тому що до того цей масовий набір, і те, що вони там когось затримали на вулиці, воно приносило живі гроші. А зараз воно не приносить живі гроші. Тому вони і не займаються цим. Тому починаються розмови. Це ж розмови, це ж агітація для ніщих. Розумієте? Тобто, бачите, впало набір в армію. Чому? Тому що ви почали боротися з корупцією. Давайте повернемо все назад. І собі нормально. Ми будемо собі мільйони скердувати в іспанські вілли, а ми при цьому будемо виконувати план по постачанню. Тобто це шантаж держави. В принципі, цю воєнкоматну систему, її за великим рахунком треба було б не реформувати, а ліквідувати як таку і зробити заново на абсолютно інших принципах і з іншими людьми. Як принцип це в Азов, коли запрошують 3-я штурмова бригада, яка відкриває свої центри по Україні, де рекрутинг відбувається, запрошення бійців і тому подібне. Тобто такий принцип нового підходу до набору військових. Так, звичайно. Вибачте, це ж є робочі схеми. Вони, в Америці там же ж немає такого призову. Там на контракти і так далі. У нас трошки інша ситуація, зрозуміло, але в принципі врахувати весь цей досвід і той позитивний досвід, який є вже в нас. Є в нас, і він же це ж не тільки там 1-2 підрозділи. Насправді це десятки різних підрозділів, по такій схемі працювали. Батальйон Свобода, Легіон Свобода, це багато добровольчих. Практично всі добровольчі формування. Всі добровольчі формування, добровольчим формуванням не дуже потрібні люди, яких, вибачте, з воєнкомата набрали, невідомо на яких підставах. Тобто перша ознака того, що людина буде готова захищати батьківщину, достойно себе поводити, це те, що людина сама з'явилася на такий пункт. Вже сам факт його приходу туди, це вже ознака певної рівня. Далі, треба дивитися професійні навики, наявність поганих звичок і все решта. Стан здоров'я, пішло-поїхало. Так, стан здоров'я і так далі. Там же ж теж відсікають. Насправді ж в таких добровольчих формуваннях більшість людей не проходить сито. Тому що там враховується багато інших критерій. Але перший і головний критерій – це мотивація.
У нас якби таке враження, що ці військові там кадри совкові, вони або реально не розуміють, або вони лише вдають, що не розуміють. Тому що ми ж розуміємо, що це все був бізнес. Розкажу ще один такий випадок, якраз під час цієї набору. Вінницька область. Це якась була просто аномалія. Там всі люди були з білими білетами. От всі поголовно. Там просто я не згадаю, щоб хоч одна людина служила в армії. У них у всіх плоскостопії, проблеми з хребтом, ще якісь в основному там набирали людей там, в районі 40 років, от в 90-ті, в нульові роки вони всі не служили. Вони просто всі, тобто це означає, що в інших регіонах там по-різному було. А зараз вінницькі воєнкомати спустили рознарядку, що треба набирати. І вони вже почали набирати, хоч в 90-ті, в нульові роки, там ніхто не служив, тому що там всім виписували від армії. Це свідчить про те, що там корумпована система була просто зверху донизу і на всіх щаблях. І зрозуміло, що ні для кого ж не секрет, що ті ж самі воєнкомати, які робили це тоді, вони існують в тому ж складі і зараз. І вибачте, про яку реформу, про які там перестановки таблички поміняли. Так. Дуже була цікава, продуктивна розмова. Я сподіваюся, що вам було, глядачі, так само цікаво, як і мені. Нагадаю, що в нас в гостях військовослужбовець, український історик та громадський діяч, доктор історичних наук, старший науковий співробітник Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського НАН України Олег Однороженко. Пане Олеже, дякую за інтерв'ю. За запрошення.